Нехай нам треба помножити два числа. Ну, а не всі ж числа мають парну кількість знаків, правда? Що робити, якщо число має не парну кількість знаків? Розбивати. Ну, як дописати на початку, там, у старшому розряді. Ну, наприклад, якщо нам треба помножити 500, ну, 93, наприклад, на 7928. Будь-які числа. Що ми робимо? Ну, по-перше, ми робимо, щоб вони були однакової довжини парної і ділимо на. Тут у нас x1 – це 5, x2 – це 93, y1 – це 79, y не 2, а 0, y0 – це 25. Можна розуміти? Получается, изначально делаем, добавляем какому-то из чисел такое количество нулей, чтобы количество цифр было одинаково для этого числа. Да, да. И четко. Добре. Значит, какая у нас формула для умножения за алгоритмом Карасюка? Значит, x на y, это деление x1, y1 умножены на b в степені 2n плюс b в степені n плюс x1 мінус x0 на y0 мінус y1 на b в степені n плюс x0 y0 на b в степені n плюс y0. Таким чином нам треба перемножити x1 на y1, тобто 0,5 на 93. А тут знову у нас множення 2n знакових чисел, і ми знову їх ділимо навпіл. Так, на 79, дякую, на 79. Це x1 на y1. І ми їх знову ділимо на y. І застосовуємо цю саму формулу. Ну, це буде, нехай, x1,1, це x1,0, це y1,1, y1,0. І ми так застосовуємо, тільки тут у нас будуть вже подвійні індекси. Значить, ну давайте порахуємо x1 на y1. Хто хоче будеш? Плюс
Добре, підставляємо значку. Це нуль, тому що x1, 1 у нас нуль. Розумієте? Хорошо, так. Мінус 5 умножить на 2. Там 2. І плюс 5. Не треба писати на вулиці, так? Сразу? Тому що, ну як у машині, це множиться на 10, дописується 0, а потім сувається, складається, так? Не треба нам на 11. В тому то й справа, що ми множимо тільки на степені десятки. Значить, ви помножили, що 5 на 9, 45. І ви множите його на 10 плюс 1. Ось так робити, як це... Ні, там немає. Тут тільки 10, так? Тут тільки 10. Справа в тому, щоб множити тільки на десятки і додавати, розумієте? Не множити на 11, або на 111. Так. Ну, подумаємо, тепер ми підраховуємо. Значить, це буде мінус 100. Мінус 100 плюс умножаємо степені 10. Так. 450. Ну, так. Так. 350. Тобто це зводимо до множення на степені десяток і додавання. На машині так зручніше. Це ми можемо на 11 множити, а там же ж кожна цифра – це машинне слово. Так. Ну, добре. Далі. Далі що ми робимо? Так, залишаємось. Значить, це записано все у вас, так? Можна витирати кримінальні числа? Так. Х1 мінус х0. Це віднімання. Це робиться швидко, так? Х1 мінус х0. І... Там, вважайте, квадрат 59. Віднімати вже. То есть, ми будемо мінус? Ну, мінус. Від'ємні. Може бути від'ємні додати, так. Хорошо. Так. А, мінус 74. Там правильно. 28 мінус. 76, 2, мінус х0, а чому Так.
випадає це середнє. До даних, тому що їх середини не сексують, це на 8-10. Тепер підкажіть нам, що там було x0, а що y0. x0 93, y0 28. 28? А, 28, так. Може, хто ще хоче трошки продовжити? А тепер все поставляю сюди, вот у нас есть 3 числа. Хорошо. Только тут уже n у нас, n каким уже будет? Так, будет 4. Ну, n 2. n будет уже 2, так? Можно да. Вопрос? Целый 2, так. А каким там тогда, почему там случилось? Там 2604 было. А тут 2064. 263 на 4. Нет, вот здесь вот. Получилось у нас 3 числа цифры. Значит, вот здесь где-то. Не 101.
4 мільйони 701 тисяча 304. А якщо напряму калькулятором перемогу? Все нормально. Все нормально. Ну, добре. Звісно, для людини це якось не дуже приємно, так? Але для машини це дає виграш. Якщо так рахувати. Зрозуміли, як ділити нафти і числа? До того, як не дійдемо до одноцифрових чисел. А для машини це числа, які вміщуються у машинне слово.